Ви дивитеся «Суспільне Крим». Підписуйтеся на «Суспільне Крим» у соцмережах. Знищене чергове судно. В українській розвідці пояснили, що в Чорному морі робив російський «Сатурн». Холодна війна за Крим. Як після розпаду СРСР Москва і Київ ділили Чорноморський флот? Україна отримала 130, ну, а решту Росії. За дописи у соцмережі. Ми свою позицію подробно изложили судді першої інстанції. Сьогодні от її штрафували Луфіханум, і сьогодні була розглянута апеляція в Київському районному суді. Чи погодив окупаційний суд Сімферополя штраф журналістці Лутфіє Зудієвій? Удар по військовому потенціалу окупантів. Так, в українській розвідці заявили про знищення біля Криму російського «Сатурна». Це рейдовий буксир, який патрулював узбережжя та возив боєкомплекти і особовий склад. Вразили його в акваторії озера Панське 6 червня. Як каже представник головного управління розвідки Андрій Юсов, поки росіяни намагаються зберегти великі судна, спецпризначенці б'ють по малих буксирах, бо це теж послаблює спроможності російського флоту. І додає, складнощі таких операцій полягають у тому, що спершу треба прорвати лінії оборони, морські фортифікації і пройти через захист, який будують окупанти. Початок 90-х років минулого століття. Розпад Радянського Союзу, Україна проголошує незалежність та створює збройні сили. І якщо сухопутні війська організовано складають присягу на вірність державі, то питання з флотом розтягнеться на роки. Тодішній очільник Чорноморського флоту СРСР Ігор Касатонов спершу ухвалив рішення про перепідпорядкування усього флоту Україні, а тоді, ймовірно, за сприяння Москви скасував свій указ, розповідає політолог Максим Майоров. Вони сказали, що ні, ми не будемо приводити до присяги, тому що армія вона має бути спільна. Ну, спільна це малося на увазі, що от під командуванням об'єднаних збройних сил СНД. Росіяни вони довго плекали таке бажання, що СНД це буде просто нова вивіска для Радянського Союзу. Більше того, були абсолютно такі симптоми того, що готувалося приведення до російської присяги, так? Тобто за власне наказом тодішніх російських керівників, там Єльцина, Хасбулатова, які заявляли претензії на весь Чорноморський флот. Капітан першого рангу Вадим Махно в період поділу флоту був головним ракетником у Севастополі. Пригадує, що попри позицію вищого керівництва, моряки самовільно розпочали перехід на український бік. Я можу служити Союзу, можу служити СНГ, але це якщо Україна прийме рішення. І можу служити Україні, а от Росії я служити не буду. Чому? Ну, папа і мама українці, що мені робити? Рішення Вадима не було поодиноким. Так вчинили й інші моряки, каже Максим Майоров. Там екіпаж підводного човна «Алроса», так, там почав складати присягу. Полк морської піхоти склав присягу. Там комендатура Севастопольського гарнізону. Тобто люди самі самоорганізовувалися. Це не влаштувало московське керівництво та проросійських очільників у Севастополі. За словами Максима Майорова, щодо військових розпочалися репресії. У відповідь на тиск екіпаж одного з кораблів Чорноморського флоту СКР-112 підняв синьо-жовтий стяг на борту і вирушив із Кримської військової морської бази до Одеси, пригадує Вадим Махно. Вони прийняли присягу, їх почали пресувати, значить, екіпаж розформовувати, там десь 120 чоловік, а хлопці всі присягу прийняли. Навіть росіяни, вони не витримали, зняли з якоря, пішли в Одесу, їх росіяни догнали. На кораблях, на бомбардировщиках і почали стріляти прямо по курсу. І ці хлопці прийшли в Одесу під залпи попереджувальні. На момент розпаду Радянського Союзу Чорноморський флот налічував 883 кораблі. А процес його поділу затягнувся на майже 5 років. Розглядали різні варіанти – від повної передачі Чорноморського флоту Україні чи Росії до поділу навпіл і аж до кінцевого – 18-82 на користь Росії. На жаль, тоді вже критична залежність України від російських енергоносіїв. Тобто Росія вона банально використовувалася як зброю. Вона завела фактично таким обманним шляхом Україну
Україну величезні борги, і вона абсолютно протискувала ідею того, що Україна має відмовитися від всього флоту, від своєї частки, або принаймні її частини, от за рахунок списання цих величезних боргів за газ. Серед причин саме такого поділу і стан флоту, каже військово-морський експерт Володимир Заблоцький. Україна на той час не мала ресурсів його утримувати. Справа не лише в грошах утримувати. У нас не було логістики, у нас не було інфраструктури. Треба було готувати таку кількість офіцерів, матросів. Ну, це неможливо. В ті часи там кожен танк був на рахунку. А тут мільйони гривень на іржаві кораблі, які по 30 років в строю. І останні 10 років не виходили в море і не ремонтувалися. Україна, вона просто фізично в тих умовах економічних, навіть якби вона отримала свої 50%, ну вона б їй би довелося одразу майже все там або списати, або відправити на металообрухт, або продати. У Росії була аналогічна проблема. Росія теж скорочувала свою армію активно, і вона заморожувала штучно це питання флоту більше з політичних міркувань, щоб тиснути на Україну. Зрештою, 1995-го Кучма від України та Єльцин від Росії підписали угоду про поділ Чорноморського флоту. Майже 18,3% Україні, 81,7% Росії. На розділ замість 883 кораблів і суден було представлено понад 500, трохи більше, з яких Україна отримала 130, ну а решту Росія. Україні не дісталося жодного корабля першого рангу, тоді як Росії їх відійшло 6. За словами Володимира Заблоцького, після ремонту отриманих Україною кораблів і суден придатними для використання виявилися лише частина. Там нічого не працювало. Команди попередніх кораблів за наказом адмірала Касатонова, командуючи Чорноморського флоту, вивела з ладу все, що тільки можна було, розікрали. Ну, але тим не менше, 40 кораблів ми все ж таки отримали, і вони стали основою новоствореного українського флоту. Остаточно ж усі питання з поділом Чорноморського флоту вирішили 1997-го. Тоді ж і узгодили, що Севастополь буде центром російського Чорноморського флоту. І вони базуватимуться в Криму до 2017 року. А в 2010-му тодішній очільник України Віктор Янукович продовжив термін дії цієї угоди ще на 25 років. На території незалежної України було неконтрольоване, по суті, непідконтрольне Україні угруповання іншої держави, іноземної держави, яке там мало розгалужену там мережу там військових містечок, кораблі там були, озброєння було, там гарнізони, сім'ї цих військовослужбовців. Вони фактично обробляли населення місцеве весь час тим, що от оцей Чорноморський флот, це якраз свої хлопці, свої ребята. У 2014 році Росія розпочала захоплення Кримського півострова. Вона використала і тих своїх військових, які десятки років базувалися в Криму. Зокрема, каже Володимир Заблоцький, військових, які захоплювали Верховну Раду Криму на БТРах. Із Севастополя до Сімферополя привезла морська піхота Чорноморського флоту. Вікторія Кордубан, Сергій Дунда, Суспільне новини, Крим. У Севастополі ФСБівці затримали 5 українців. Про це 3 червня повідомили в Центрі громадських зв'язків російської ФСБ. Зокрема, чоловіків звинуватили у плануванні терактів проти Чорноморського флоту, а також об'єктів військової та енергетичної інфраструктур Криму. Оприлюднили відео затримання та допит у цих чоловіків. Зазначають, що їх вже раніше засудили за незаконне зберігання вибухових речовин і пристроїв. Нині ж українцям загрожує довічне позбавлення волі. Окупаційний Київський районний суд у Сімферополі залишив чинним рішення про призначення штрафу в 2000 рублів кримській правозахисниці та журналістці Лутфіє Зудієвій. Про це громадському об'єднанню «Кримська солідарність» розповів адвокат Еміль Курбодінов. За дописи трирічної давнини про перебіг однієї зі справ окупантів проти кримських мусульман, Зудієву оштрафували у квітні, звинувативши у зловживанні свободою поширення інформації. Рішення апеляційної інстанції адвокат планує оскаржувати у касаційному порядку. Вона як частне лицо на частному, так скажемо, каналі опублікувала інформацію о судебних засіданнях. Тобто, видно, що государство в лице правоохоронних органів і підігруючих їм судебних інстанцій просто намірюються зробити так, що взагалі ніяка інформація для народу не була оголошена по поводу
вот таких вот судебных процессов, громких политических и так далее. Весь вопрос сводится к тому, чтобы люди просто молчали и не говорили, ну, банально какие-то факты, да, не без окраса и так далее.